Вітаю, я Василь Голованов. Мій співрозмовник сьогодні Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Попрошу вас оперативну справку про ситуацію поточну. Розкажіть, будь ласка, що відбувається? Ну що відбувається? Відбувається те саме, що і завжди. Нічні обстріли прифронтових міст реактивною артилерією, а також ракетами С-300. Це, в принципі, відбувається щодня. Страждають мирні мешканці, перш за все. А зараз відбувається повітряна тривога по всій території країни. Злетіла стратегічна авіація. Ту-95, Ту-160 літаки з району, з аеродрому Енгельса, де сьогодні пролунала бавовна, де сьогодні є пошкоджені літаки, чому ми всі радіємо, безумовно. Але радість радістю, треба зберігати спокій, зберігати своїх рідних, йти в укриття, тому що є загроза зараз ракетних обстрілів. Вільніше вже на даний момент, як ми з вами говоримо, відбулись пуски ракет, і всім потрібно йти в укриття. Далі можуть бути запуски ракет також з акваторії Чорного моря, з кораблів, які там знаходяться. Трохи деталі розкажу про бавовну глядачам, які не в курсі. На аеродромі під Рязанню, що неподалік Москви, сталося займання бензовоза внаслідок вибуху. Щонайменше 3 загиблих і 6 постраждалих. На аеродромі в Саратовській області, повідомляють ЗМІ, зранку 5 грудня безпілотник упав на злітно-посадковій смузі аеробазі «Енгельс-1». Пошкоджень зазнали 2 бомбардувальники-ратоносці Ту-95, щонайменше 2 військовослужбовці отримали поранення, їх госпіталізували. Пане Юрію, що можете додати? Можливо, трохи деталей, або ж бавовна і бавовна. Курили. Ну, бачите, тут деталі можуть бути такі, щоб для розуміння, що таке аеродром. Аеродром Енгельс використовувався всю війну для того, щоб там завдавати звідти саме ударів по території України. Саме по енергетиці завдають ударів звідти з 10 жовтня по нашій критичній інфраструктурі. Там базуються десятки літаків, ну, вже було 2 десятки за крайніми супутниками, знімками, саме тих бомбардувальників стратегічних. Це Ту-95 МС, а також Ту-160. Там є ракети, їх підвозять, їх чіпляють, їх заправляють, обслуговують ці літаки саме на цьому аеродромі. Не кожен аеродром пристосований до експлуатації таких великих літаків, тому що там є особливості, і злітно-посадкова смуга та інші. От, власне, вони звідти злітають в районі Каспію, запускають ракети, або ж в районі Волгодонська. Зрештою, запускати ракети можуть з будь-якого напрямку. Ракета летить Х-101, нагадаю, 5500 кілометрів. Тобто для неї фактично немає різниці, звідки її запускати. Але вони зазвичай звідти їх роблять, ті запуски, і атакують нас. Раніше атакували спочатку війни об'єкти військові, зокрема, переважно військові об'єкти, хоча були і цивільні, теж мали ми факти руйнувань. Зараз же виключно атакують об'єкти критичної інфраструктури, з чим це пов'язано, розуміємо, що обмежена кількість ракет, яких в них є на сьогоднішній день, не дозволяє їм робити ці пуски частими. Угу. Поділіться, будь ласка, наскільки урожайний був день щодо знищення ворожої техніки? Ну, якщо ми говоримо про повітряні цілі, тому що я, власне, представляю повітряні сили, то маємо вчора вертоліт, так, К-52. Більшого підтвердження вже не може бути, як збиття, палаючий вертоліт, крики наших радісних військових, які це знімають. На жаль, не можна кожного разу це знімати, тому що не завжди така близька відстань, що є можливість це зняти. Але зняли, підтвердили, що це екіпаж якийсь там дуже героїчний, який має там 6 орденів за мужество, якийсь командир Борода, якийсь в нього там позивний був. Власне, саме цей досвідчений екіпаж К-52 вчора зробив невиправну помилку, піднявся занадто високо. Не знаю, чому вони зробили такий досвідчений екіпаж, роблять такі дитячі помилки, тому що перетискатись треба до землі, зрозуміло, що будуть знищені. І наші зенітники з Дніпровської зенітно-ракетної бригади зробили свою справу, з чим ми їх і вітаємо. І побільше б таких відео з'являлося, воно надихає усіх. Все менше згадувань про іранські дрони. Що таке? Нельотна погода для них чи є інші причини? Є інші причини, але, мабуть, і нельотна погода теж впливає. Тут не треба так говорити, що не впливає. Тому що цей дрон, він має свої аеродомічні дані, він великий має площу крила. Якщо є сильний вітер, то він може бути, здує просто банально його, так, десь там втратить керування і може бути
знешкоджений примхами погоди. Так само, ну, може впливати і обмерзання. Ну, але я думаю, що вони можуть і морозну погоду там без питань. То йдеться мова саме про обмерзання, коли там з нуля отакі от речі, перехід може впливати температурний режим, тому що він впливає також і на пілотовану авіацію, як на аеродроми самі, які базуються, десь злітно-посадкова смуга повинна бути. От так само і техніка, вона може обмерзати, ну, перехід з нуля в мінус і навпаки. Оце може десь впливати. Але ж були в нас багато днів, тих три тижні, так, коли були більш-менш сприятливі погодні умови, і в них не застосовували. Це про що може говорити? Ну, може говорити про те, що імовірно, та партія, яка до них дійшла, тих понад 400, вони закінчились, і із замовлених наперед 1700 чи більше, там скільки в них там було, 1750, здається, ГУР наше повідомляло, може ще не прийшли, може ще не виготовили. Тут різні є причини, а може Іран передумав допомагати країні-агресору, може взялись за голову там в тій країні, не знаю. Ну, поки що немає таких відомостей про ці дрони, про ракети іранські, які начебто зафрахтувала Росія. Зараз триває повітряна тривога в Україні не по всій території, центральна і східна частина. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано ось попередні, на вашу думку, попередні дні тиші і тривоги, які були короткострокові, там по 8 хвилин, там 12-20 хвилин? Ну, якщо короткострокова тривога, ну, теж усе не просто так. Оголошується, коли є певна загроза. Або це вилітають літаки Ту-22М3, може бути 600 кілометрів дальність ракет Х-22, які вони носять. Можуть вилетіти просто навіть тактична авіація, це там Су-30, Су-35, Су-34, вони несуть теж ракети, керовані авіаційні ракети, які теж можуть завдавати ударів, летять в район, може бути пуск, там Дніпропетровська область чи інша. Тому буде там тривога. Якщо ж є інформація у розвідки про завдання ударів, кораблями Чорноморського флоту, так, теж може бути попереджувально, так, або ж іскандери, ті, що на території Білорусі чи на півночі від України, Курська область та інші, може бути інформація про те, що готуються, може імітують просто, що будуть завдавати. Тому попереджувальна тривога, ну, буде в будь-якому випадку. Або ж Міг-31, які злітають. Як правило, вони проводять в небі півтори години приблизно, і вони є носіями кінжалів. Тому добре, що нічого не попадає після цих тривог, але може все бути, тому вона оголошується. Угу. Про сьогодні-завтра, чого думаєте очікувати? Завтра День Збройних Сил України, знаючи, що там полюбляють знакові дати, якісь сакральні. Чи очікуєте ви на завтра якось, можливо, масований ракетний обстріл? Ну, дивіться, завтра вже почалося сьогодні. Ну, тобто вони не чекали до завтра, ну і роблять це сьогодні. Ну, День волонтера, День Збройних Сил. Можливо, треба дивитися, скільки їхні потенційні можливості. Тут ворог приймає рішення не просто так, вони мають свої певні думки, свої задуми, дивляться теж по погоді, і таким чином вони планують свої дії, мають список об'єктів, які вони мають вражати. І, ну, і відповідно так, вони можуть прив'язуватись до дат. Ну як же в Росії без сакральних своїх тих речей. Тому можемо очікувати і завтра. Ну, як правило, ви бачите, що обстріли можуть бути дводенними, так, 10-11 жовтня, як варіант, так, 15, здається, так, 17, чи 17-18 жовтня були, 30-31. Тобто є певний вже алгоритм їхніх дій, ну, можна плюс-мінус десь щось прогнозувати. Готуватись потрібно, але, ну, без жодної паніки, дотримуватися безпеки. А Збройні Сили, повітряні сили будуть робити все, щоб якомога менше цього завдало нам шкоди. Якщо можна, трохи про роботу ПРО і ППО. Ну, трохи тут не розкажеш. Воно працює. ППО працює, як бачите, і винищувальна авіація, і зенітно-ракетні комплекси, і наші, які сказати, основа, це БУК-1С-300, ПЗРК люди працюють. Так само працює і Айріс, і НАСАМС. Дуже мало. Треба більше цих систем, тому що це новітнє озброєння, яке надзвичайно ефективне. Його потрібно
нарощувати зусилля і влади, і дипломатичного корпусу, і діаспори на ті країни, які можуть нам допомогти саме цим зброєм, щоб підсилити все ту існуючу систему ППО, бо саме на ній зараз тримається фактично вся оборона нашої країни. Пане Юрію, дякую вам за розмову і дуже дякую вам за вашу роботу. Дякую вам теж. Дякую. Юрій Ігнат був на зв'язку, речник повітряних сил Збройних сил України. Дякую, бережіть себе і ваших близьких. Дякую, все, йду на марафон. Угу.